Добрий день. Укрлайф ТВ в ефірі. Мене звати Віталій Жугай. Це програма «Погляд». Ми продовжуємо цикл програм, де обговорюємо, як протидіяти інформаційній агресії, і запрошуємо для цих розмов людей, які добре на цьому розуміються. Сьогоднішній наш гість – пан Брайан Меффорд, керуючий директор компанії Wooden Horse Strategies. І вже 17 років пан Брайан працює у Східній Європі, можна сказати 18, бо ще один рік працював радником у Віктора Ющенка, президента України. І наша програма, як ви знаєте, присвячена протидії інформаційній агресії. І тут такий маленький вступ. Ми пам'ятаємо, що з часів фултонівської промови Черчилля це найбільше таке загострення, можна сказати, інформаційного і гібридного протистояння. І перше моє питання до пана Брайана. Чи вважаєте ви, що нинішнє розуміння урядами Сполучених Штатів і Європи інформаційних і гібридних загроз вже стало більш адекватним? Або достатньо? Is the current understanding of US governments of information threats more or less adequate? Well, obviously, time will tell when we see which side wins. Ну, вочевидь, час покаже, і це залежить від того, яка сторона виграє. But that being said, I am confident that the West will be able to counter the growing threat of the Russian informational war. Проте, сказавши це, я впевнений, що Захід зможе відбити зростаючу загрозу інформаційної війни Росії. Ми ведемо нашу розмову, коли другий день тривають навчання Захід-2017. We are having this conversation when Запад 2017 is on for the second day. І ми бачимо, що у Європі з'являються такі організації чи заклади, як Хельсінський центр протидії гібридним загрозам. And new institutions emerge in Europe, such as the Helsinki Center for Countering the Hybrid Threats. У Ризі працює центр стратегічних комунікацій. The Stratcom Center in NATO Center of Excellence in Riga. І Рекс Тіллерсон заявив про виділення, якщо я не помиляюсь, $40 мільйонів на протидію таким інформаціям. US Secretary of State Tillerson announced $40 million program for the center to counter such information threats. Тому ми вважаємо, що це розуміння мабуть, стає адекватнішим. Therefore, we believe that probably this understanding has become more adequate. І цікаве питання, чи готують десь спеціалістів з протистояння гібридним загрозам? Good question for you. Which places are training places for specialists to counter these hybrid Наприклад, information threats? Академія в Вест-Пойнті, можливо, сили спеціальних операцій інформаційного протистояння. Maybe the West Point Academy, maybe some kind of special ops, information resistance forces are trained in the military. Well, look, the U.S. military, I'm biased, I'm American, but I think I think we can all confidently say the U.S. military is well prepared for all sorts of warfare, and including informational warfare. Що стосується американських збройних сил, то, звичайно, я можу бути необ'єктивним, тому що я американець, але мені здається, що американське військо дуже добре підготовлено до ведення різної війни, і включаючи інформаційну війну. And of course, this money has been appropriated. There are multiple training centers around the world to combat this, but a lot of this work has actually been combated and will be combated even from the private sector. І, звичайно, є певні кошти і є тренінгові центри з цих питань. Проте я хочу наголосити, що багато роботи з цього буде робитися у приватному секторі, приватними громадянами. I mean, in a political campaign, for example. Наприклад, у політичних кампаніях one candidate will say the other candidate's a bad guy, the other candidate says no, the other guy's a worse guy. And so, if you look at Western politics, especially American politics, I mean, it's very competitive, very tough. And so there's a culture of refuting incorrect information. Є така практика, коли кандидат може сказати, що інший кандидат поганий, а той скаже, що цей кандидат ще гірший. У таких політичних кампаніях, у американській політиці є така практика
відбивати такі інформаційні напади протилежної сторони. The only difference is there's no election day with this. This is an ongoing campaign. І це дуже подібний досвід. Єдина різниця те, що в інформаційній війні немає визначеної дати виборів і немає визначених меж кампанії. And that's the West's advantage, is not only do they have truth on their side, but they also have, frankly, greater financial resources. As long as energy prices are low, Russia ultimately will run out of money. Проте перевага Заходу тут не лише в тому, що істина, правда на стороні Заходу, але також Захід має більше фінансових ресурсів, і наскільки ціни на нафту будуть низькими, то з часом в Росії просто закінчаться кошти. Я на початку нашої розмови не встиг ще нагадати нашим глядачам, що газета «Київ, пост» колись назвала вас одним з 20 найбільш впливових експатів в Україні. At the beginning of our discussion, I forgot to mention that Kyiv Post named you once as one of the 20 most influential expats in Ukraine. І там бралося до уваги і ваші можливості в консультуванні, в експертизі, в стратегічних порадах і бізнесу, і державним органам, And they meant your expertise and your capabilities in strategic consulting to businesses and to governments. У цьому зв'язку таке питання. Наприклад, у 2014 році з відкритих джерел відомо, що бюджет Russia Today складав приблизно $400 мільйонів, навіть більше. A question with that regard, we know from open sources that the 2014 budget funding for Russia Today was probably over $400 billion. І оскільки Україна такими цифрами не може відповісти, well, Ukraine cannot count this number. То може нам більше застосовувати так звану soft power, якісь методи народної Probably допомоги? we could use some kind of a soft power, some sort of people diplomacy, public diplomacy. Як ви вважаєте? What do you think? Well, you know, Russia, I'll give them credit for this. They are very serious and they are spending a lot of money. Ну, слід, звичайно, віддати належне, що Росія серйозно підходить до цієї справи і витрачає значні кошти. Because, of course, they're trying to influence public opinion in a way that oftentimes varies from the truth and the reality. Саме тому, що вони хочуть впливати на громадську думку і меседжами, які дуже часто не є правдою і відрізняються від реальності. So, of course, they get credit for trying, but in the end of the day, I'm confident, you know, certainly in the American people, in Europeans, and in the Ukrainian people. I lived here 18 years. І тому відомо їм належне за те, що вони намагаються це зробити, але з іншого боку я маю впевненість і в американському народі, і в українцях, і також зважаючи на мій досвід тих 18 років, що я тут живу. And I'm confident in the phrase from the Bible, the words of Jesus, that if you know the truth will set you free. Ну і також я впевнений в словах із Біблії Ісуса, який сказав, що пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Брайане, ви коли працювали радником Віктора Ющенка, чи тоді рівень інформаційних атак був більшим, меншим, і що ви тоді радили з цього приводу? When you worked as advisor to President Yushchenko, was the level of information attacks lower or same or higher, and what was your advice to President Yushchenko then? Well, certainly the attacks were very brutal at that time. Ну, звичайно, атаки були дуже брутальними на той час. But now you can look at how social media is playing a much larger role than it did in 2009-2010. Проте зараз ми можемо бачити, як соціальні мережі відіграють набагато більшу роль, ніж у 2009-2010 роках. I mean, no serious national political figure lacks a Facebook page or
social media for tweets or these sorts of things. So this has become a primary means of communication for many У politicians. всіх політичних лідерів є або Фейсбук-сторінка, або Твіттер-аккаунт, і це стало основним способом для комунікації такого роду. You know, during the Orange Revolution, there was no Twitter, no Facebook. Під час помаранчевої революції не було ні Твіттеру, ні Фейсбуку. So it's interesting to see how politics in Ukraine and the world has evolved just because of social media in the last maybe 5 to 6 years. Тому цікаво бачити, як політика в Україні і в світі розвивається під впливом соціальних мереж за останні 10 років. And so you have this great tool for communication for Facebook, but at the same time, it's also a tool that can be used by your opponents. And so getting mastery of this new technology, this new forum for communication is key to any successful politician. І тому ми маємо цей чудовий спосіб, як Facebook, але так само цим засобом користуються і ваші опоненти, і тому планування новою технологією це зараз стало ключовою навичкою для комунікації. Retrospectively, had social media been as popular now as it was when Yushchenko was president, it might have changed a few things. В ретроспективі, якщо б соціальні мережі були так популярні, коли Ющенко був президентом, як зараз, то це могло б змінити деякі речі. Ви згадали про соціальні медіа, якраз тут виписав, що Алекс Самос, керівник Facebook з питань безпеки, повідомив про виявлення цілеспрямованої рекламної кампанії на Facebook, і він говорить про те, що 100 тисяч виділялося тоді доларів на платну рекламу у Фейсбуці. Ну і дуже багато є так званих роботизованих ботів, які подають твіти, наприклад, від імені людей. Насправді це робить комп'ютер. Well, you mentioned the Facebook, and I recall that Alex Amos, the head of Facebook security advocacy, said that there were the advertisements procured for about $100,000, and there were lots of fake accounts and machine accounts, so-called bots, aimed at influencing the political mood during the past election. Як у такому світі підвищувати медіаграмотність людей, починаючи від, можливо, школи і закінчуючи з дорослими громадянами, які є виборцями, бо від того, як вони розуміють світ, так вони і такі рішення приймають. Ну, So how could you increase the people's knowledge from in this environment, from young people who go still to school to more grown up, to the grown-ups? Well, the advice I'd give to young people working in the journalism field is to always be professional and be patriotic, and the work of journalist has an impact on what society thinks. І та порада, яку я даю молодим людям, які хочуть займатися журналістикою, студентам, це те, що завжди будьте професіоналами і завжди будьте патріотами. Could you repeat the last? Be professional, be patriotic, because the work of journalists influences public opinion. Тому що робота журналіста впливає на громадську думку. In the United States, there's a tradition in times of war, journalists may have access to information, but they're careful not to release it if it would in any way harm the national security. Є така традиція у Сполучених Штатах, це те, що під час війни журналісти можуть мати доступ до інформації, але вони дуже обережні із тим, щоб її поширювати, якщо це може завдати шкоду інтересам національної безпеки. And of course, we also have a First Amendment and a strong free speech tradition. А так само ми маємо першу поправку і міцну традицію свободи слова. But at the end of the day, people are people, and they have to look at themselves in the mirror and decide,
am I a patriot? And if so, then I have a certain obligation to do the right thing, I believe. Але в кінці кінців це люди, і треба глянути в дзеркало і вирішити для себе, чи я є патріот, і чи я маю певні зобов'язання, на якому я боці. Наші опоненти часто називають Україну failed state, країною, де панує корупція. Our opponents often call Ukraine failed state and the country where corruption reigns. Країну, яка колись начебто продавала комплекс Кольчуга. The country that allegedly was selling the Кольчуга missiles. А тепер начебто ракети для Кореї Північної. And presently selling the missile components for North Korea. А які гасла повинні доносити, проголошувати, промовляти наші політики для світу? So which messages should our politicians bring and articulate for the world? Well, I would give Ukraine credit for having a relatively good response on the allegations about North Korean rockets. Ну, я віддав би Україні належне. Україна досить гарно відреагувала на звинувачення у продажі зброї Північній Кореї. So very quickly they had different people, credible speakers on national security, come out and dispel this myth. Дуже швидко різні спікери і варті, ті, що заслуговують на довіру, спікери, фахівці із національної безпеки з'явилися в ефірі і розвіювали ці міфи. So now effectively what has happened is people in the West, they understand Ukraine did not sell these rockets to North Korea. Ну і завдяки цьому люди на Заході, вони зрозуміли, що Україна не продає ці ракети в Північній Кореї. The Russians still believe that they did. Ну, росіяни все ще продовжують вірити, що продавали. And the North Koreans sure wish that Ukraine did. So. Ну, а люди в Північній Кореї, ну, вони, напевно, раді би були, якби Україна це робила. Це гарний жарт. One other thing I would add is, you know, That's a good job. Whenever I started politics about the age of 16. Ну, ще одне, що я хотів би додати, коли я почав займатися політикою в віці 16 років. They always said, you know, the rule is you have 24 hours to respond to an attack. То тоді було правило, ви маєте 24 години для того, щоб відповісти на інформаційну атаку. And if you didn't respond in 24 hours, then the allegation would stick. People would believe it. І якщо ви не зробите таку відповідь протягом 24 годин, то це звинувачення до вас приклеїться. Вона залишиться з вами. Now because of the internet, because of social media. А зараз через інтернет, через соціальні мережі. You probably have about 2 hours realistically. Ну, реалістично ви десь маєте 2 години, напевно. Це дуже цікаво. Я розумію, що That's very interesting. I understand. Ви не представляєте офіційну позицію уряду Сполучених You Штатів. do not represent the official US government position. Але як аналітик, стратег. But as an analyst, as a strategist. Як ви вважаєте, чи близький уряд, а особливо президент, до надання зброї Україні для захисту? І What do you think, is the government and the president, are they close to provide Ukraine with the defensive weapons? І, можливо, в майбутньому статус головного союзника поза межами НАТО? And could Ukraine have the major non-NATO ally status in the future? Well, thank you again. I don't speak for the U.S. government, but I do have an opinion. Я не, звичайно, не говорю від американського уряду, але я маю власну думку. And I'm a supporter of lethal arms for Ukraine. Я підтримую те, щоб Україні надали летальну зброю. You know, the best way to have peace is to be prepared for war, and that's been true throughout history. Тому що найкращий спосіб мати мир – це бути готовими до війни, і це правда. And Ukraine needs a strong deterrent against Russian aggression. І Україні потрібні сильні засоби стримування російської агресії.
you know, the Congress, without a doubt, is strongly supportive, both Republicans and Democrats, of lethal weapons for Ukraine. Без сумніву, Конгрес, обидві палати, обидві фракції, республіканці і демократи, підтримують надання летальної зброї Україні. And now the White House is also strongly considering this issue. А тепер Білий дім також розглядає уважно це питання. Тобто now lots of speculation about President Trump and does he have ties to Russia or this or that. Багато спекуляцій про президента Трампа, чи має він зв'язки з Росією, чи ні. But I think the key issue that people should focus on is that 1 year ago under Obama, lethal weapons were not even being seriously considered. Проте я гадаю, що ключове питання, і на ньому треба заакцентувати, це те, що рік тому, коли президентом був Обама, то летальна зброя навіть не розглядалася. So now the debate is a serious debate about to give lethal weapons or to give lethal weapons later or maybe not at all. А зараз серйозні йдуть дебати про те, чи надавати летальну зброю зараз, чи можливо пізніше, чи взагалі. So in my opinion, the debate is moving in the right direction for Ukraine. І мені здається, що ця дискусія рухається у правильному напрямку для України. And my personal opinion is that it's a matter of time before Ukraine does get lethal weapons from the US. І я вважаю, що це просто питання часу, коли, це моя особиста думка, питання часу, коли Україна отримає летальну зброю від США. As for major non-NATO allied status for Ukraine, що стосується статусу головного союзника поза НАТО для України, військового союзника. You know, that's a very practical step for Ukraine. I think even more practical than NATO, certainly in the short term. Ну, я гадаю, що це дуже практичний крок для України, і, можливо, навіть більш практичний, ніж НАТО у короткочасному проміжку. You know, you look at Israel with what 6-7 million people. Гляньте на Ізраїль, 6-7 мільйонів населення. But they have this status. Але вони мають цей статус. And nobody in the Middle East or anywhere in the world doubts that if Israel were invaded, that the U.S. would come to their aid. Ну і ніхто на Близькому Сході не має сумніву, що якщо буде вторгнення в Ізраїль, то Сполучені Штати прийдуть на допомогу. And because of the specific requirements of NATO not to have any territorial disputes. А так само через певну таку умову НАТО не мати територіальних суперечок. This is a more practical, at least short-term step for Ukraine. То це теж був би більш практичним, короткочасним, короткочасним рішенням для України. Як ви гадаєте, рішення ООН щодо блакитних шоломів, щодо миротворців на Донбасі буде прийнято і чи в такому обсязі, який передбачає їх присутність на всій території? What do you think? Would the UN take a decision on the peacekeepers in Donbass and in this whether to this number and in what areas? That's a big question right now. I mean, what's good is at least there's a debate now. This was also not on the table 3 months ago. Це теж питання зараз, що добре, що зараз є дебат з цього приводу, що це питання не було взагалі на порядку денному, принаймні декілька місяців. But of course, since it comes from Russia, initiated from Russia, everyone's a little suspicious. Ну, але звичайно те, що виходить від Росії, що це ініційовано Росією, то всі з підозрою до цього ставляться. Деякі підозрюють. But if some, reasonable accommodation that protects Ukrainian interests can be worked out, particularly on the territory of Ukraine and the occupied territories, then that's something to consider. Проте, якщо буде знайдений якийсь механізм, який захистить інтереси України і на кордоні, і на окупованих територіях, то це варто того, щоб його розглянути.
Ukraine is now on the Security Council of the UN, which is good. Україна зараз є членом Ради безпеки ООН, це добре. But of course, Russia is a one of the 5 permanent members of the Але, Security Council. звичайно, Росія один із 5 постійних членів Ради безпеки. So as always, we'll hope for the best, and you know, ideally, Putin would be looking for some exit strategy in the Donbass ahead of the 2018 elections. Ну, звичайно, ми всі сподіваємося на краще. Ну, в ідеалі Путін шукає якоїсь стратегії виходу з Донбасу перед виборами 2018 року. So I don't want to be a wild-eyed optimist, but I don't want to dismiss it either. So let's just say, if that happened, then Santa Claus would come early in this year. So. Ну, я не буду таким якимось надмірним оптимістом, але не варто цього також виключати. І, ну, давайте лише скажемо так, що якщо це станеться, то значить, можливо, Санта-Клаус з'явиться раніше цього року. Наскільки демократичний світ готовий діяти у середовищі багатьох викликів? So how the democratic world is ready to act in the environment of multiple threats? Я маю на увазі Сирія, Корея, Північна. Syria, Korea, North Korea. Проблеми на сході України. The multiple and the Ukraine's east problems. Тероризм у Європі. The terrorism in Europe. Чи не залишиться Україна в тіні, якщо виникнуть інші серйозні проблеми? Wouldn't Ukraine be in the shadow when there are more major other problems? Well, it's always a risk, of course. Ну, звичайно, це завжди ризик. I remember the third tour of the Orange Revolution, and everyone was excited, and the Ukrainian people stood up to dictatorship, and then the next day there was a tsunami in Indonesia, and the world forgot. Ну, я пам'ятаю третій тур помаранчевої революції, і були всі дуже захоплені, і це висвітлювалося, але наступного дня було цунамі в Індонезії, і світ забув тоді про це. What's good for Ukraine, though, is for the first time the West is thinking about Ukraine in different terms and very frequently. Проте, що добре для України, це те, що перший раз Захід про Україну розглядає Україну по-іншому і в інших умовах. Last year's American presidential campaign was the very first American presidential campaign where Ukraine was a factor. Наприклад, президентська кампанія у Сполучених Штатах була першою кампанією минулого року, була першою кампанією, де Україна була одним із чинників. You know, Russia's been a factor in every election since the Cold War, but for the first time Ukraine was a factor. Росія була чинником, ну, бодай в кожній кампанії після холодної війни, але в перший раз Україна була чинником. So Ukraine is on people's minds now, not only in America, but in Europe and other parts of the world. And this is an opportunity for Ukrainians to show the positives and the great things that are here. І тому Україна є, як кажуть, на слуху у Америці, в Європі, в інших частинах світу, і це така можливість показати світу, що ми тут є. Yeah. Дякую. І оскільки наша програма добігає кінця, то два останніх запитання. Thank you. And because our show is running to the end, approaching the end, two last questions. А наскільки, на вашу думку, англомовні ЗМІ, до яких належить і Київ пост, ну і деякі телевізійні канали, і радійні, ну і ми, звичайно ж, тут ми говоримо і про державні і недержавні ЗМІ, адекватно доносять інформацію про Україну світу? How adequate the English language media, that's the Kyiv Post and government and non-government TV and radio companies, how adequately they bring the information about Ukraine to the world? They're improving and moving in the right direction. Ну, вони роблять це краще і рухаються в правильному напрямку. The Kyiv Post was always an oasis of free speech and pro-reform thinking. Київ Пост завжди була певною оазою свободи слова і реформаторського мислення.
even in the dark days of Gangadze under Kuchma going на forward. підтримку реформ навіть в ті темні часи в Гонгадзе і в часи, коли президентом був Кучма. And if you look at English language media, now there's an expansion. So there's Business Ukraine, there's the Odessa Review. Якщо ви глянете зараз на англомовні медіа, то це певна експансія. Є Business Ukraine і Odessa Review. For the first time since Euromaidan, the What's On magazine is resuming publication. І так само журнал What's On вперше після Євромайдану відновлює видавництво. And all this is very important, and I'll give you just one quick statistic, and we could talk about it longer, but the reason why it's important to have that English language media in Kyiv is that right now, for example, in the financial sector, more than 95% of all the media is routed through Moscow bureaus. Ну і це дуже важливо, і так само я скажу, чому лише одна цифра, чому це важливо. У фінансовому секторі 95% усіх новин про Україну йде через московське бюро міжнародних ЗМІ. So by the time it actually gets back to New York, to Washington, І коли ці новини потрапляють звідти до Нью-Йорка, до Вашингтона, it's already has a Russian filter. вони мають певний російський фільтр. Ви, напевно, знаєте, що в Україні створено суспільне телебачення. Maybe know that Ukraine established a public TV. Ну і ми всі сподіваємося в журналістському середовищі, що воно ефективно комунікуватиме зі світом. And maybe you all hope in the media, in our media circles, that it would effectively communicate with the world. І останнє запитання, яке я вам обіцяв. The last question that I promised. Ваші поради журналістам, які вже працюють, і студентам, які ще вчаться. So what would be your advice to journalists who are already working and to students who study? Що найважливіше їм знати What у is світі? the most important they should know У світі гібридних воєн і інформаційних in this world інвазій. of hybrid wars and information invasions? Well, you know, number one, tell the truth. Ну, перше, це говоріть правду. If you tell the truth, you never have anything to be ashamed of. Якщо ви говорите правду, то вам нічого тоді стидатися. And as I mentioned before, in the States, there's, you know, in times of war, there's, it doesn't matter left or right, but journalists, they all rally around the country. І так само, те, що я вже казав раніше, у Сполучених Штатах під час війни немає значення, чи ви лівий, чи правий, але журналісти гуртуються навколо країни. So there's a you know, a sniper war in the east, and there's hybrid warfare going on throughout the country. Ну, йде це снайперська війна на сході і є гібридна війна по всій країні. So be patriotic, be professional. Тобто будьте патріотами, будьте професійними. And most of all, always tell the truth. Ну і найголовніше, це більше за все, це завжди говоріть правду. Дякую. Я хочу нагадати нашим глядачам, що гостем програми був Брайан Меффорд, I'd like to remind our guest that Bryan Mefford was the керуючий директор фірми Wooden Horse Strategies. І сподіваємося, що ми ще зустрічатимемося в ефірі. And I hope we'll still meet on air. До побачення. Всього доброго. Good pleasure.